у Криму ФСБ Росії викликало на допит дружину лідера кримських татар Мустафи Джемілєва Сафінар. У ФСБ заявили, справа стосується підриву електроопор у Херсонській області. Росія вважає це терактом і звинувачує у його сприянні Мустафу Джемілєва. А дружина має свідчити. Сафінар заявила, точно не брала участі у цій справі. Зараз адвокат пані Джемілєвої готує лист, що вона відмовилася давати покази як родичка.